Україна надасть Сполученим Штатам список цілей в Росії, які можна уразити американською зброєю. Про це довідалося видання «Політико». Цей перелік мішеней, йдеться у статті, має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території Росії. Список нібито мають представити під час візиту до США міністра оборони Рустема Умєрова та голови Офісу президента Андрія Єрмака. Українська сторона вже давно просить зняти заборони, зокрема на ураження військових аеродромів. Президент Володимир Зеленський заявляв, що для України не повинно бути жодних обмежень щодо номенклатури зброї, оскільки їх немає і в терористів. Під час наступу на Харківщину Вашингтон таки дозволив бити по прикордонню, але далі поки не йде, остерігаються ескалації. Напередодні речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив, що політика США щодо цього питання не змінилася. Водночас посадовець зазначив, що усі розмови на цю тему триватимуть у приватному форматі.